хороший спарринг. Така кріпка команда, важкі, габаритні футболісти. Ну, ми сьогодні виглядали більш динамічніше, получали взаємодії в атаці, в обороні. Ну, хороший спарринг, двигаємось далі. Дубль Ростислава Ляха у першому таймі, що скажете? Він молодець, виконав такий достатньо великий об'єм роботи, забив голи хороші, тому сьогодні він зіграв добре. Гол Дженкса також виявився дуже красивим у другому таймі. Як прокоментуєте його? Пробив з дальньої дистанції, забив гол. Ще мав якісь моменти, але йому треба підтягувати свої фізичні кондиції, тому що на даний момент він ще не в оптимальній кондиції, як своїх знаходиться. Тому йому ще треба працювати. Але гол забив хороший. Ну, результатом я задоволений, але по грі є питання, я бачу прогрес, але ну, нам ще працювати і працювати. Це збори, результат може бути який завгодно, тому я доволен тим, що ми перемогли сьогодні, але я бачу, що нам ще працювати і працювати. Що можете сказати про поле? Сьогодні ви грали на іншому полі, ніж порівняно зі Слованом. Як воно футболістам насамперед? Ну, там зі Слованом було більш качественне поле. Воно там був полив, воно було дуже швидке. Сьогодні був вітер, який, ну, треба сказати, що повлияв на якість гри, на якість роботи з м'ячем. Тому поле було важкувате, але воно було однаково для обох команд, тому ми з цим справились, тому хлопці молодці. Цим другим спарингом ми, скажімо так, завершили наш недільний мікроцикл. І для мене саме найголовніше, що сьогодні ніхто в грі не травмувався, тому що були навантаження, і я вже вчора бачив, що хлопці були достатньо втомлені, тому я переживав, що хтось може отримати травму. Добре, що цього не сталося, тому цим спарингом я задоволений. Завтра у нас буде вихідний і далі вже будемо продовжувати готуватись.